Ну, така от ситуація. Насправді розуміємо, що без західної допомоги ось анонсував уже Ріші Сунак передачу від Британії надзвичайно великого пакету, плюс до речі, він Америка буде найбільшим, так в історії, так, плюс Америка, плюс Європейський Союз сам по собі, чеська ініціатива. Все це має допомогти втримати ситуацію на фронтах. Можливо, навіть вдасться покращити, але для спочатку треба все стабілізувати. Це однозначно. Єдине, що не зрозуміло, чи встигнемо ми. Ось в чому. Так, а от чи встигнемо далі, зараз будемо розпитувати військового експерта. Олег Жданов долучається до нашого ефіру. Моє вітання. Добрий день, пане Олеже. Вітаю вас. Давайте відштовхуватися від слів очільника головного управління розвідки пана Буданова, який говорить про те, що в середині травня на Україну очікує важка ситуація. Ну і, власне, з аналогічною тезою виступив і командувач Нацгвардії пан Півненко. До чого готуються росіяни і до чого готуватися нам? Я думаю, що росіяни зараз приймають рішення йти ва-банк. Справа в тому, що вони розуміють, як тільки піде постачання зброї, особливо боєприпасів різних типів, типу ракет дальнього радіусу дії, вони є, навіть в першому пакеті є, то ситуація буде мінятися на нашу користь. І тому на сьогоднішній день, я думаю, що російське командування, скоріш за все, буде намагатися зібрати все, що можна зібрати в плані резервів, і спробувати максимально прорвати нашу оборону для максимального захоплення наших територій. Ну, наше завдання – вистояти в цей момент, поки не надійдуть основні види озброєння. До речі, кінець травня, початок червня, ну, прогнозують, що і допомога від Сполучених Штатів почне масово надходити, і, до речі, боєприпаси по ініціативі чеського президента Петра Павла – теж саме в цей же термін, ну, прогнозується, що будуть заходити в Україну. Ну, тут поясніть, будь ласка, знаєте, з термінами. Ну, тому що наші військові говорять про середину травня, фактично, пік, так би мовити, ось цієї напруженості на лінії фронту. Але, ну, це розуміємо, там 2-3 найближчих тижні. І нібито в цей час якраз мають надійти і підсилення від Сполучених Штатів Америки, від наших союзників, боєприпаси. То чому загострення не зараз, а буде тільки там через кілька тижнів? Ну, тому що, скоріш за все, Російська Федерація не очікувала, що так швидко Джо Байден зможе вирішити проблему Конгресу Сполучених Штатів, Нижньої Палати. І для них, я думаю, що для них це стало теж такою своєрідною несподіванкою. А ви ж розумієте, для того, щоб сьогодні підтягнути другий ешелон до лінії фронту, щоб перекинути всі ті резерви, які є на сьогоднішній день на окупованих територіях фронту, для цього потрібен час і ввести їх в бій. Треба ще визначитися з напрямком головного удару, де сьогодні вони будуть. На Часів-Яр вони будуть зосереджуватися, на Курахово на Авдіївському напрямку чи на Вугледар. На Покровськ вони будуть проривати оборону. Це теж потребує часу і передислокації військ. Тому приблизно так. І фактично може співпасти по термінам, що перші партії боєприпасів почнуть заходити, допустимо, це саме просте і саме швидке, що може прийти, це боєприпаси. І вони почнуть заходити в Україну друга половина травня, а вони к середині травня будуть готові для нанесення оцього, будемо так казати, масованого наступального удару по наших позиціях. А росіяни будуть тиснути по всій лінії фронту? Вони можуть концентруватися одразу на кількох напрямках, до прикладу, ті, які ви озвучили? Чи вони будуть обирати якийсь один і намагатися прорвати лінію фронту саме там? Я думаю, що десь один напрямок, ну максимум два, не більше, тому що у них теж немає такої величезної кількості сил і засобів. Там 300 тисяч, які вони оголосили, це кінець поточного року. Навряд чи вони раніше зберуть таку велику кількість мобілізованих. Тим більше, що вони ще не оголошували мобілізацію. А та мобілізація, яка триває сьогодні, повсякденна, десь до 30 тисяч у місяць, ми фактично її помножуємо на нуль нанесенням втрат російським військам
приблизно в такій же самій кількості. Я дивлюся, тут Інститут вивчення війни пише про те, що рашисти ведуть 3 одночасні наступальні операції на Авдіївському напрямку, сподіваючись досягти масштабного прориву і вийти на кордони Донецької області. Тут йдеться про Бердичі, Очеретине і Новокалинове. Наскільки там їхні шанси і успіхи мають перспективу? Ну, у них Очеретина. Саме велике просування – це Очеретина. Скоріше за все, дивіться, це не можна сказати, що це 3 наступальні. Це одна наступальна операція по 3 напрямкам. І от вони будуть визначатися. Зазвичай російське командування діє таким чином, що де вони мають успіх, туди вони намагаються запхати якомога більше війська і там розвинути цей успіх. На сьогоднішній день, в принципі, карта показує нам, що вони обирають Очеретину. І от там, в районі Очеретина, вони зараз намагаються розширити це вклинення для того, щоб ми не змогли фланговим ударом відрізати їх від основних сил. Так що, скоріш за все, я думаю, що Очеретина стане головним напрямком на Авдіївському. Ну, зараз вже Генштаб називає його Покровським напрямком. А стосовно іншого напрямку, стосовно Часового Яру, ну, тому що рашисти взяли собі за мету завоювати місто до 9 травня? Ну, там в лоб у них не виходить. Я думаю, що навряд чи вийде. Даже там до 9 травня, до 20 травня в лоб. Їм для того, щоб розвивати успіх, треба або з півночі заходити, там вони застопорилися, або треба знов повертати Кліщіївку-Андріївку і розвивати успіх з півдня. Поки вони не вирішать питання з флангами навколо Часового Яру, звідки заходити, з півдня чи з півночі, до тих пір, я думаю, що Часів Яр буде триматися і лобовими штурмами вони нічого не доб'ються. А що ви скажете про підсилення і допомогу від Сполучених Штатів Америки? Ми отримаємо пакет зброї, який допоможе нам втримати лінію фронту, чи, можливо, це якось допоможе навіть змінити ситуацію на краще? Ну, знаєте, на жаль, дуже важко орієнтуватися, тому що ми з вами не знаємо обсягів. А судячи з інтерв'ю нашого президента, він сказав, що заявки всі давно подані і погоджені з Пентагоном. Так що я думаю, що оці 47 мільярдів, які підуть на озброєння, там частково вони залишаться в Сполучених Штатах, але все одно вони для нас виділені як в вигляді озброєння. Ми отримуємо ці гроші в вигляді озброєння. Так от я думаю, що цей пакет дуже великий, він найбільший, до речі, за весь час масованого вторгнення в Україну російських військ. І я думаю, що він довготривалий. Це не одноразова допомога, як було раніше, а це планове постачання техніки і боєприпасів для Сил оборони України. Так що, ну, друга половина літа, я думаю, що так. Особливо це може бути після саміту НАТО, ювілейного саміту, який планується в Вашингтоні. Там і підхід авіації буде до цього терміну. В кількості не там 6-8, а десь 20-30 літаків, можливе отримання. Так що, я думаю, цілком імовірно. Знову ж таки, президент Зеленський в одному з своїх інтерв'ю буквально 2 тижні тому казав, що ми на 24-й рік теж плануємо контрнаступальні дії. Ну, тут знову ж таки залежить не тільки від тієї зброї, але, мабуть, і від кількості людей, які мали би бути як додатковий резерв залучені до фронту. І тут питання, що із мобілізацією, чи встигнемо ми мобілізувати достатню кількість людей, підготувати їх, ну, тому що, якщо є у нас плани на другу половину цього року, ну, йти в якісь наступальні операції, в контрнаступ, то для цього ж має бути достатньо не тільки зброї, але і людського ресурсу. Ну, а ви думаєте, що закон про мобілізацію так просто був прийнятий майже одночасно з вирішенням про допомогу? Я думаю, що це не випадкове співпадіння. І зараз він вступає в силу в травні місяці, і з липня вже буде створений реєстр військовозобов'язаних, там 60 діб дається, червень-липень якраз створення електронного реєстру. І далі так ми можемо відмобілізовувати згідно цього реєстру
ту кількість, яку зможемо. Ну, я думаю, що нам вистачить на необхідної кількості моб-резерву для створення угруповання військ для контрнаступальних операцій. Тобто тут усе складається, такі ось ці пазли в єдину картину. З одного боку людський так, ресурс, з одного вірно. З іншого зброя, так? Так, так. Я думаю, що все це співпало не просто так. І наостанок хочу вас запитати про ресурс, так би мовити, Російської Федерації, ну тому що командувач Нацгвардії пан Півненко говорив про те, що росіяни не відчувають фактично втрати людського ресурсу і техніки, і 30 тисяч людей вони збирають спокійно. Яким чином тут нам протидіяти? Нам потрібно подвоювати їхні втрати, чи нам знову ж таки треба більше зброї для цього? Ну, так це одне залежить від іншого. Збільшення кількості втрат ворога залежить від наявності зброї і боєприпасів в наших рядах. От, допустимо, якщо сьогодні там в перших партіях підуть касетні боєприпаси для артилерії і для наших реактивних систем, то, повірте, кількість втрат противника різко зросте. Різко. Я не кажу, що там кратно, але вона збільшиться. От, так що тут пряма залежність. Я думаю, що саме так і це буде виглядати. Ну, а от стосовно Російської Федерації, в мене вже виникають деякі сумніви в плані того, що дедалі вони зможуть... Пане Володимире? Так, так. Да. Ми вас не бачимо, так, але чуємо. Завершіть, будь ласка, думку. В мене виникають втрати, сумніви, що вони деталі зможуть утримувати на рівні 30 тисяч у місяць. Тим більше, ви ж бачите, як складається ситуація сьогодні в Російській Федерації стосовно того, що вони відтягують оголошення хвилі мобілізації. То в них була передвиборча кампанія, потім вибори, зараз інаугурація. Так, є деякі джерела говорять про те, що в травні може бути оголошена така масова мобілізація 300 тисяч резервістів. Наказ, до речі, в березні місяці ще Шойгу підписав наказ на 300 тисяч резервістів на збори, на проведення зборів. Це фактично є мобілізація в рамках указу Путіна від вересня 2022 року. Але зможуть вони соціально і політично, буде можливість чи ні, стосовно оголошення такої хвилі мобілізації. Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Олеже, за роз'яснення, за те, що знайшли можливість до нас долучитися. Олег Жданов, військовий експерт, був із нами на зв'язку.